Дергачі сміливо претендують на звання культурної столиці Харківщини. І в цьому можна було переконатися на фестивалі родинної творчості «Родинні обереги», який зібрав у Дергачівському будинку культури найталановитіші родини із усього району. У кожного свій талант, тож відзнаки і слова подяки отримували не лише сім'ї митців, а й люди, які натхненно працюють на землі або ж самовіддано продовжують родинну династію. Серед переможців – хлібороби, вчителі, бджолярі і люди, які не уявляють життя без пісні. Зокрема, найспівочішою на Дергачівщині визнали родину Петіків із села Польова. З покоління в покоління наші діди, прадіди, батьки дуже добре співали, і ми з ними ще з маличку навчалися і йшли разом по життю з піснею. Дергачівські митці люблять експериментувати. І саме завдяки творчим експериментам, здавалося б, звичайний звітний концерт сільських клубів тут перетворюється на родинне свято усього району. Дергачівщина вкотре демонструє, її жителі шанують українські традиції, відроджують їх і бережуть. Раніше це були просто звітні концерти, але, ну, розумієте, ці концерти вони бачать населення на кожному заході. І на 9 травня, і на День Незалежності, і Дні села, і селища. І ми вирішили трішечки змінити тему. І у нас вже була ці естафети культури, ми підтягували трішечки хореографію, підтягували майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Потім вирішили, що треба підтягнути любительські об'єднання і клуби за інтересами в 2014 році. Їх було створено 35 нових. От, а в цьому році вирішили віддати дійсно шану сім'ї, родині. Головний приз естафети культури Дергачівського району – перехідний кубок – отримав цьогоріч Протопопівський сільський клуб. І не дивно, про тамтешні співочі таланти слава лине всією Україною. За вікном летить туман вогкий, розійшлись подружки парами, а мене ти приворожив, та й очима карими. Раз на тиждень, а то може й двічі, зустрічаємось у нашому задворному клубі і об'єднує нас, наверное, любов до пісні, до нашого народу. В общем, мені кажеться, що дружба між нами – це єднає нас. Завідуюча Протопопівським клубом каже, усі досягнення завдяки роботі її самовідданого колективу. Натхненно працюють, які віддають свої професії все. Ми протягом півроку робили зйомки родин на полях, на фермах, на родинних подвір'ях. Завітав на родинне свято усієї Дергачівщини і директор департаменту культури і туризму Харківської обласної держадміністрації Олег Яцина. Він відзначив, саме таких фестивалів, які об'єднують людей, і найсміливіші творчі ідеї від фольку до сучасного вокалу і потребує сьогоднішнє суспільство. Сьогоднішній фестиваль в мене викликає, який був присвячений, по суті, українській родині, українській сім'ї. В мене викликає найщиріші такі почуття, почуття задоволеності, почуття щирості, почуття відкритості, тому що це базовий елемент, на якому будується наше суспільство. І дуже приємно, що
ми не забуваємо, і керівництво Драгачівщини, наш відділ культури Антоніна Сергіївна, не забуваємо і звертаємо особливу увагу, звичайно, на оцю базу, основу нашого суспільства, на родину, на сім'ю. Від початку нового року на Драгачівщині знову стартуватиме естафета культури. У 2016 році вона проходитиме під гаслом «Мама, тато і я – Богом дана сім'я». То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.